вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Браменко. Далі коротко про події дня. Ліки лише з електронним рецептом. Як до таких змін ставляться медики та пацієнти? Хтось не дуже дружить з телефоном. Двомісячна заборона на вилов риби. Які обмеження та чи готові рибалки? На два крючка тільки. Молодці. Реєстрація на мультипредметний тест. Які нововведення? Завдання не дуже складні, все повторюємо. 3 квітня на Черкащині, як і по всій Україні, рецептурні ліки можна буде придбати лише за електронним рецептом. Його оформлюватиме сімейний лікар після прийому пацієнта, розповів Суспільному директор однієї з черкаських поліклінік Анатолій Шевченко. Як до таких змін ставляться лікарі та пацієнти, дивіться у сюжеті Ольги Мацканіч. У мене вже температура більше 38 тримається, і біль, першіння в горлі, взагалі за дуже погане самопочуття. Тетяна Темна тиждень почувається погано, тому, каже, прийшла на прийом у медзаклад. Лікарка призначає їй антибіотики та виписує рецепт. Ми вводимо дії, які ми робимо з пацієнтом, тобто призначаємо ліки, робимо огляд попередній. Та частіше за все, каже пані Тетяна, медпрепарати купує самостійно, без рецепту. І вважає, що зміни з рецептурними ліками мають свої недоліки. Хтось не дуже дружить з телефоном, скажімо так, особливо люди літнього віку, які часто не розуміють, де шукати те СМС. А от Інна Дунаєвська говорить, нововведення корисне. Має власний досвід наслідків самолікування. Для того, щоб призначити певні ліки, треба, щоб була повна картина того, що відбувається в організмі людини. І я думаю, що це може сказати тільки лікар. Сімейна лікарка Вікторія Орел відзначає, оформлення електронних рецептів вплине на швидкість її роботи. Це збільшить час прийому, збільшить час огляду і збільшить час очікування наступного пацієнта, який прийшов на прийом. Утім, цей формат посилить контроль, говорить лікарка. Буде відомо, чи приймає пацієнт препарат, і люди не зможуть змінювати дату, як то бувало у паперових рецептах. Не буде ніяких побічних реакцій з боку прийому препаратів, не приписаних лікарем. Завідувачка аптеки Наталія Демченко розповідає, у покупця має бути сповіщення на телефоні з номером електронного рецепту. Його буде достатньо, щоб підтвердити право на покупку. Під час дії воєнного стану прийматимуть і паперові рецепти. Якщо поліклініка або лікар конкретний якийсь момент, якийсь період не має можливості виписати електронний рецепт, там немає світла, або немає інтернету, або немає засобів якихось, то він може виписати паперовий рецепт. За словами фармацевтки, за електронними рецептами зараз видають рецептурні ліки від гіпертензії, цукрового діабету, захворювань Паркінсона та антибіотики. І з 1 квітня до цього переліку доєднаються всі інші рецептурні препарати. Це знеболювальні, гормональні, протисудомні та снодійні ліки, навіть деякі від кашлю. Подробиці пацієнт зможе дізнатися в лікаря або ж у фармацевта. Тут зазначено, що категорія відпуску за рецептом лікаря. Ось інший препарат, також є там всередині інструкція, але навіть на пакуванні написано умови відпуску без рецепта. Як зазначає директор Черкаської міської поліклініки номер 3 Анатолій Шевченко, електронні рецепти будуть корисні не лише пацієнтам, а й лікарям. Для лікаря це і, будемо говорити, підвищувати свій професійний фах. Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини Суспільне. Черкаси. Реєстрація на національний мультипредметний тест для цьогорічних абітурієнтів стартує із понеділка 3 квітня. Триватиме місяць до 3 травня. Цьогоріч зареєструватися простіше, говорить методистка обласного центру зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тетяна Федоренко. Всі форми діти заповнюватимуть в електронному вигляді без жодних паперових копій документів. Цьогорічні нововведення з'ясовувала наша Марія Гаврилян. Немає наголосу на букву не виразний, а виразний. Тому варіант так. Олександра та Даніїл цьогоріч закінчують школу. Обоє вже мають плани щодо подальшого навчання, тому нині, кажуть, активно готуються до складання національного мультипредметного тесту. Пробний демонстраційний варіант можна пройти онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Завдання не дуже складні, все повторюємо, повторюю з репетиторами теми, які не зовсім засвоїла, тому не дуже складно.
Вже з понеділка, 3 квітня, для абітурієнтів стартує реєстрація на мультипредметний тест. Триватиме вона місяць, до 3 травня. Цьогоріч її спростили, говорить заступник директора однієї із черкаських шкіл Олександр Воловенко. Цьогоріч школа не настільки інтегрована в питання реєстрації, тому що минулого року ми відвозили документи, мали б передати відповідним чином документи до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Цьогоріч цієї потреби немає. Дитина сама реєструється. Зареєструватися, говорить методистка обласного центру зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тетяна Федоренко, можна буде із дому. Головне – бути уважним при заповненні форми. Розпочинає абітурієнт роботу із створенням свого персонального електронного кабінету. Створивши його, він з самого початку повинен внести свої персональні дані. По-перше, це прізвище, ім'я по батькові, дату народження, вид, серію і номер паспортного документу, що посвідчує особу. Новим в цьому році є внесення інформації про ідентифікаційний код. Крім того, говорить Тетяна Федоренко, потрібно обрати додатковий предмет, окрім основних – математики та української мови, на вибір 11-класників – історія України, фізика, хімія, біологія та іноземна мова. Якщо ж абітурієнту знадобиться допомога в реєстрації, її мають надати у школі, де він навчається. Даніїл Томищук у своїх силах впевнений і говорить, жодних складнощів із цим виникнути не повинно. Якщо дотримуватися пару легких кроків, можна правильно зареєструватися і не судитися в майбутньому з якимись помилками. Після реєстрації абітурієнти отримують електронне запрошення, де буде вказано дату, час та місце проходження тестування. Його, як і торік, проводитимуть у школах та вищих навчальних закладах освіти, говорить Олександр Воловенко. Він триватиме, цей національний мультипредметний тест, на годину довше, тому що 180 хвилин, минулого року було менше, було 120 хвилин. Ну і традиційним таким самим залишається те, що це в один день, спеціальна програма обмежує їхній доступ до інших сайтів, ну і так далі. Абітурієнт працює, завершує роботу і одразу отримує результат. Ті, хто з поважних причин не зможе скласти тест у визначений період, матимуть додатковий шанс, говорить Тетяна Федоренко. Основна сесія буде проходити з 5 по 23 червня і додаткова – з 11 по 24 липня. Марія Гаверлян, Олег Кураш. Новини Суспільне. Черкаси. Не говорила і була замкненою. Нині ж малює, читає та мріє стати дизайнером, розповіла мама 9-річної Василини, у якої діагностували аутизм. Разом із вчителями-дефектологами вони щоденно займаються реабілітацією дівчинки. Ми поспілкувалися з ними напередодні Всеосвітнього дня поширення інформації про аутизм, який відзначають 2 квітня. Як бачать світ діти з цим діагнозом та як їхні батьки щодня борються за їхню адаптацію, дивіться у наступному сюжеті. Тут жовтий, зелений, блакитний, тут фіолетовий. 9-річна Василина малює веселку, а ще, каже, їй подобається зображати котиків та мишок. І дуже любить навчатися. Мені вкормова, я досліджую світ і малювання, і фізкультура, і інформатика, і англійська. Про діагноз доньки дізналася, коли їй було 4 роки, розповідає її мама Олена Білокур. Насторожила поведінка Василини. Коли вона маленька була, вона не окликалась на своє ім'я, не реагувала. От, наприклад, машина їде, вона може йти і не зверне в сторону. Тоді, каже, звернулася до фахівців, які підказали подальші кроки. Нині її донька спілкується із дітьми, вміє рахувати та читати. Я думала, що не зможе читати. От є таке дислексія. Нам наперед ставили цей діагноз. Ну, якби, що може таке бути. Але все пішло добре, і кожні досягнення мене дивували. Опанувати письмо та читання, говорить пані Олена, їм допомогли у черкаській спеціальній школі. Сонечко! Блакитний! Хмаринка, хмаринка, сонечко. Вчителька-дефектолог Тетяна Цюрмаста пригадує перші дні навчання Василини. Дівчинка прийшла до школи дуже такою сором'язливою, бо їй все було цікаво. Вона от не чула. Вона не чула мене, не чула своїх однокласників, не бачила. Вона жила, знаєте, от в своєму такому цікавому дитячому такому середовищі.
Нині ж, говорить, не може натішитися її досягненнями. Це ось перший зошит Василинки з української мови. Подивіться, яка вона молодець, як вона старанно виводила свої перші літерки. Зараз математики Василина молодчина. Вона рахує в межах тисячі, вона рахує з переходом через десяток, вона за допомогою мене може розв'язати якесь таке складне математичне завдання. Для дітей із аутизмом у цій школі передбачені спеціальні методики навчання, говорить пані Тетяна. Методом асоціації, над методом асоціації працювали ми, наприклад, вивчали там числа, я запитувала, скільки тебе в родині там, чи є сестричка чи братик, тато чи мама, бабуся чи дідусь. У Черкаській спеціальній школі навчається 118 дітей із різними діагнозами. Але попри це, говорить заступниця директора Наталія Коваль, до кожного знаходять індивідуальний підхід. І наше основне завдання – це компенсувати ті вади розвитку, які є у цих дітей, для того, щоб вони стали справжніми зірками. Коли запитують, що чекає таких діток у майбутньому, то я за свою Василинку впевнена. Діти, які мають аутичний спектр, вони є креативними, вони є творчими, вони є, знаєте, от йдуть до своєї цілі, і вони в малюнку бачать щось таке, що ми, от люди, які нормотипові, ми цього не бачимо. Мама ж Василини досягненням доньки радіє і каже, нині найбільша її мрія, аби вона розвивалася і далі. Радію, тому що є зараз, ну от ці досягнення. Навіть, можна сказати, дивуюсь, я дивуюсь ним, бо я не знала, як воно взагалі піде в школі. Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Відзавтра на Черкащині почне діяти двомісячна заборона на вилов риби. Вона необхідна, аби забезпечити сприятливі умови нересту, розповів інспектор рибоохоронного патруля Юрій Наконечний. Обмеження стосуватиметься любительського і спортивного рибальства. Що вони передбачають та чи готові рибалки до нових правил, дивіться у сюжеті Дарії Шевченко. Черкаський пірс переповнений рибалками. Це чи не єдина в місті можливість, де можна закинути водочку, розповідає черкащанин Борис. Рибак там, де ловиться риба. Я на групі. То мені в будь-якому випадку, чим вдома сидіти, краще на роботі. Чоловік водить на 4 снасті. Та з суботи, каже, запровадить нові правила. Удочка з двома крючками і все. Рибалка Олексій тут 6-ї ранку. Показує свій улов. Це хобі. Воду, да? Але риби я не їм, а ловити буду сутками. А куди ж діваєте потім? Жінка їсть, діти. Говорить, до нових обмежень готовий і щороку їх дотримується. До 3 кілограм риби і плюс на 2 гачки тільки. Риба повинна розмножуватися. Через воєнний стан рибалити на човні заборонено, тож любителі цієї справи збираються на пірсах та пляжах. Превентивну роботу з ними проводять працівники рибоохоронного патруля. Ви знаєте, що з 1 квітня починається нарис? Знаєте? Тільки що знав. Також само виловлюють рибу тільки до 3 кілограмів, плюс один трофей можна здійснювати. На 2 крючка тільки. Молодці. А норму вилову? 3 плюс цей. Як? Одна штука, трофей. Да. Держінспектор Юрій Наконечний пояснює правила нерестового періоду, які стануть чинними з 1 квітня. Обмеження будуть стосуватися те, що можна буде ловити тільки на 2 гачка або на одну штучну наживку. В нерест людям дозволено ловити в населеному пункті і в спеціально відведених місцях. Спеціально відведені міста у нас є на сайті. Каже, ці обмеження потрібні, аби люди масово не виловлювали рибу під час її розмноження. Контролюватиме правила рибоохоронний патруль. Порушників штрафуватимуть. Якщо, виходить, виход просто на воду буде в нерестовий період, ми складаємо адмінпротокол, там йде штраф 170 гривень, це якщо не виловлює особа рибу. О. Якщо виловлює рибу, виходить, особа, ми нараховуємо збитки вже за кожну рибину. Зі слів Юрія Наконечного, нерестова заборона на Кременчуцькому водосховищі діятиме до 9 червня. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. Аби оживити казку, у Черкаському театрі «Ляльок» витрачають до півроку. Найбільше часу потребують виготовлення героїв, костюмів та декорацій, розповіла директорка закладу Любов Величко. Таємниці казкового закулісся привідкрили для нашої Марії Гаврилян. Так народжуються коти Горошко. Над створенням кожного нового персонажа працює команда професіоналів, говорить бутафорка Тетяна Перерва. Художник присилає ескізи. Потім у нас є майстер, який ліпить з пластиліну, ліпить форму. Потім відливає її в гіпсі. І ми робимо пап'ємаш.
На даний момент це шліфовка. Зашліфовуємо, щоб було ідеально, гладко, гарно. Потім художник розмалює її, розпише. Потім, продовжує пані Тетяна, деталі ляльки збирають і вдягають. За сусідніми столами бутафорського цеху на світ з'являється решта персонажів казки про Коти Горошка. Саме вона стане цьогорічною прем'єрою, говорить директорка театру Любов Величко. Нам хотілося зробити виставу більш таку патріотичну. В Коти Горошку дійсно це все є. Ми ще її переробляємо, що вона буде відображати і настрій дітей, і те, що вона патріотична, і те, що Україна завжди була і буде, і те, що виживе. І це діти все, я так думаю, сприймуть дуже добре. А поки робота над прем'єрою триває, відвідувачі знайомляться з репертуаром лялькарів. Трирічна Вероніка вперше відкрила для себе театральний світ, говорить її бабуся Олена М'якенька. Ми ходили зі старшою онучкою, було дуже давно, вже старші 13. А з младшою це перший раз, бо то карантини. То, а це вчора дивилися виставу, да? Скажи, побачили і рішили, що сьогодні ми не знали, що він працює. Репертуар театру «Ляльок» дозволяє акторам змінювати вистави щовихідних, щоб тішити своїх глядачів, не повторюючись, говорить директорка Любов Величко. А в будні вони вчать тексти і репетирують вже «Коти Горошка», робота над яким якраз на екваторі, а прем'єру запланували на липень. У театрі, каже пані Любов, сподіваються на високу оцінку від своїх вибагливих глядачів. Марія Гаврилян, Сергій Ефімов, Суспільне, новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.